Повернувшись із фронту, бійцям треба заново вчитись жити у мирному суспільстві. До них нових, вже інших, назвикли знайомі, співробітники, родина та навіть дружини, які за час відсутності солдата взяли на себе його обов'язки. Вона чекає, що прийде чоловік, він візьме частину роботи її на себе. А воно насправді не так. Приходить практично зовсім інша людина, яка потребує допомоги, яка допомоги цієї підтримки потребує дуже часто з контузіями, травмами і так далі. І виникають проблеми в сім'ї, і, на жаль, відсоток розлучень серед сімей демобілізованих дуже високий. Демобілізовані бійці не завжди розуміють, що в них є психологічні проблеми. Не розуміє його часто дивної поведінки і оточення. Реакція суспільства ранить солдата. Всі ведуть себе так, як завжди, або намагаються дати пораду. Пригощають алкоголем, не розуміючи, що людина, яка довго була в стані стресу, може швидко спитись. Співчувають і цим зганяють військовослужбовця в глибоку депресію, чи не допомагають взагалі, вважаючи, що людина сильна, бо у нього немає видимих поранень. Досить часто солдати підранюються під ознаки пошани. Коли вони приходять чи в школу, чи на державні свята організовані, і вони отримують дуже багато почестей, дуже багато аплодисментів, подяк, квітів, і через годину-другу стикаються з абсолютно байдужістю до їх реального фізичного стану. Потрібно турбуватись про емоційний стан кожного солдата і бути уважним до кожного із них, наголошують психологи. Передусім це стосується держслужбовців чи медиків. Написати великими буквами, якщо солдат не може прочитати на дошці оголошень. Повторити декілька разів або дати список в руки, коли він забувається і по 5 разів приходить, тому що йому не вистачає якогось документа. Можливо, не ставити в першу чергу режим як основу лікування, а все-таки увагу до солдата. Можливо, не потрібно ту палату мити в 6-й годині ранку, коли солдат до 5-ї ходив по коридору, тому що не міг виспатись. Можливо, ця гігієна може трішки пострадати, але емоційний стан солдата покращиться. Зараз, каже Любов Медведь, багато солдат, їй говорять, що вони бояться новорічних свят. Новорічна символіка, відчуття свята, гучні колядки і феєрверки не співпадають із їх внутрішнім станом. Солдат переживає дуже багато речей, які він не встиг пережити на війні. Він відсипається. Йому потрібно, ну, наприклад, не 8 годин, як іншій людині, а 10 або 12 і 16, залежить від того, що з ним на війні було. Він хоронить товаришів, яких загинуло дуже багато, і йому потрібно пережити цей траур. І правда, можливо, суспільство не розуміє, як можна переживати по людині, з якою там був 3 дні в окопі і її не стало. А насправді ця людина може бути дуже цінною. Нарешті наше керівництво Збройних сил зрозуміло, що потрібні психологи вводитися в штат, ввестися нарешті в штати наших військових комісаріатів, і вони вже, Богу дякувати, є з жовтня місяця. Тому ми, не гаючи час, протягом жовтня по сьогоднішній день провели декілька тренінгів по навчанню тих людей, тим всім нюансам, які потрібні в застосуванні щодня, щохвилини, щогодини на своїх робочих місцях. Демобілізовані військовослужбовці можуть переживати почуття вини, неповноцінності. Їм потрібно зрозуміти себе наново і почати нове життя. Сприяти йому в цьому повинні близькі люди. Саме вони повинні бути уважними, терплячими та допомогти солдату пересилити себе та таки звернутися за психологічною допомогою.